Спочатку він працював на ворога, а потім схаменувся. Житель Донбасу скористався програмою СБУ «На тебе чекають вдома» і прийшов до правоохоронців повинною. З вересня 2014 року він почав нести службу в збройній охороні у Донецьку, стежив за порядком біля важливих об'єктів так званої ДНР. Однак в один момент зрозумів, що все заходить надто далеко. В кінці 2014 року при разделе между боевиками территории был убит охранник. Мне предлагали участвовать в боевых действиях, но я от этого отказался. СБУ вже неодноразово звітувало про успішне функціонування програми. Люди з непідконтрольних територій повертаються на мирну Україну. Сили терористів слабшають. Однак довіряють ініціативі СБУ не всі. Мовляв, як перевірити, що людина дійсно не чинила важких злочинів. Чи не станеться так, що на свободі гулятимуть люди, які ще вчора вбивали українських солдатів? Мені здавалося, що СБУ – це якась силова структура, а така пропозиція СБУ викриває, що насправді це доброчинна організація на кшталт Amnesty International, яка замість того, щоб боротися з терористами, бо у нас антитерористична операція, вона навпаки, вона шукає методи, як оцих псевдораскаявшихся і таке інше легалізувати отут в Україні. Так чи інакше, програма «На тебе чекають вдома» діє вже майже рік. Можливістю повернутися додому скористалися 70 колишніх учасників терористичних організацій. Майже половину з них суд навіть звільнив від кримінальної відповідальності. Інших учасників програми ще перевіряють.